Доброго дня, гості та підписники мого каналу. Мене звати Саша, і цим відео я приймаю участь у естафеті-челенджі, який називається «Ромашки у прикрасах». Запросила мене прийняти участь у цій естафеті Ліна Губіна з каналу «Сундучок украшені» Єлени Губіної. Я за це їй дуже вдячна. І я вважаю, що Ліна дуже креативна майстриня, вона постійно щось цікаве вигадує, тому за її каналом дуже цікаво слідкувати. Завжди знаходиться якась нова ідея. І як тільки я отримала це запрошення, одразу кинулась шукати ромашки. Як виявилося, в моєму арсеналі квітів не було зовсім. Ну от зовсім. І почала оглядати магазини, інтернет-магазини та звичайні магазини з подібною фурнітурою. Ну і, власне, ось що мені вдалося нарити. Значить, ось такі ромашки-конектори, декілька великих, декілька маленьких, поменше. Такі намистинки-ромашечки, золотисті і сріблясті. Такі, ось такі трошки більші. Вони дуже гарно пропрацьовані. Так. Ось такі конектори, схожі на ромашки. Ось такі конектори, теж схожі на ромашки, але вже сріблясті. Далі, ось такі конектори. Це вже таке античне срібло. Ці дуже гарні, мені подобаються. Ось такі дві намистинки. Це не те, щоб зовсім ромашки, але щось схоже. Ну, можливо, теж кудись їх застосую. І ось такий цікавий кулончик. Дивіться, він складається з двох частин. Тут і ромашки, і метелики, і сонечко червоненьке. Ось, такий кулон з двох частинок складається, і нижня частинка при ходьбі буде рухатися. Ну, якось так, рухлива. Так, ось що я знайшла з ромашок. Тепер треба щось з цим вигадати. Ну, я думаю, що в принципі буде, ну, як мінімум дві прикраси. Ну, я не знаю, не одразу все, можливо, застосую. Це просто матеріал, який я знайшла. А як я вже його вплету, скажімо так, в прикраси, ну, вже подивимось. І почала я думати собі... А, ну, до речі, да, буде золота одна прикраса, а друга срібна. Ну, я так думаю. І почала я собі думати, з якого з яких... Ну, по-перше, з якими кольорами я буду працювати. Ну, і оскільки ромашечки такі ніжні, ну, зразу ж кидається в очі білий, жовтий, такі очевидні, так? Ну, тут трошечки є блакитного в цьому кулоні, якщо я буду його кудись застосовувати, то може навіть і червоний десь згодиться, бо це сонечко червоне. Так. Ну, а так взагалі така кольори ніжні. Мені хочеться сюди застосувати ніжні кольори. Або якась, або така ніжна блакить, або щось ніжно-рожеве. Або, можливо, ланцюжки сюди застосувати, бо вони такі, ну, тонесенькі, легенькі, повітряні, вони додають оцієї легкості. Ну, подивлюся, що я врешті-решт зроблю. Пішла чаклувати. І дивіться, що в мене вийшло. Зовсім не типова для мене прикраса, але вона мені дуже сподобалась, якщо чесно. Я навіть сама від себе не очікувала, що вона вийде саме такою. Якась така весняна, така вся легка, така дівчача-дівчача. Ну, перша моя така робота. Ну, давайте більш детально подивимось, що я тут застосувала. Значить, кулон, який з цирконом. Далі оніксові ці намистинки білі. Блакитні – це скло чеське. Ось ці ромашечки я застосувала, додала до них метеликів, ну, тому що в цьому колоні присутні блакитні метелики, то я думаю, що і тут я підтримаю цього метелика, щоб йому було не сумно. І ще одного сюди.
Так. Що тут іще? Ось це рожевий, це агат. Тут ромашечок я теж додала 5 штучок, так, щоб вони симетрично лежали. Ну, це, мабуть, єдине, що є симетричного в цій прикрасі, тому що, бачите, тут повна асиметрія. Тут я зробила конектор, до якого підвісила дві нитки, ну, а в цю сторону одна. І так тут вона одна і залишилась. Ну, і ланцюжок додає такої повітряності, такої легкості, такої жіночності. Знову ж таки, метелик вже білий. Так. Що ще я маю сказати про цю прикрасу? Вона, власне, є трансформером. Її можна, ну, кожну ось цю низочку можна від'єднати та носити окремо. Ну, якщо не подобається, наприклад, ось це рожеве, або одягнені якось невідповідно, що рожеве туди не підходить, можна її від'єднати, і тоді буде просто ромашки. Ось як це буде виглядати, коли я від'єднала низочку рожеву. Вже таке більш спокійне воно стало зразу, такі біло-блакитні кольори. Але, власне, ця сама низочка, вона так само може носитися, тільки вона дуже коротенька. Ну, такий варіант теж допустимий. Але тоді ось ці квіти проставочні, ось ці ромашечки золоті, будуть тільки з одного боку. Ну, в принципі, ця прикраса повністю асиметрична, тому нічого поганого я в цьому не бачу. Так, можна взагалі зняти. Так само можна відокремити ланцюжок і залишити просто саме це кольє. Або все це носити разом. Або носити разом тільки ланцюжок і рожеву. Ну, тобто можете комбінувати на свій смак, кому як подобається. Ось так я здивувала сама себе такою прикрасою. Дуже боялася, щоб не було занадто, знаєте, занадто всього сюди, ну, багато, дуже багато квітів. Ну, це для мене не дуже властиво, коли дуже-дуже багато всього. Але мені подобається, як це виглядає у інших дівчат. То думаю, ну спробую. Зайде, не зайде. Ну, як вам здається? Гарно чи ні? Пишіть в коментарях свої враження. Тепер другий комплект. Ну, тут ще називається на контрасті. На фоні багатство того, що було в попередньому, такий строгий мінімалізм ось цього срібного, скажімо так. Значить, подивіться, у мене були такі срібні ромашечки, ну, сріблясті. Зараз так. Видно вам, не видно. І вони настільки ніжні, настільки гарний ось цей блиск цього камінчика, що я подумала, що чимось навантажувати їх. Ну, було б неправильно, ну, вони б загубилися, тим більше, що вони невеличкого розміру. Тому я просто додала ось такі скляні ці кристали. Вони профарбовані таким чином, що вони самі червоні, але профарбовані частково срібною фарбою, бачите? Ну, яким не фарбою, покриттям якимось. І вони, кожен цей кристалик, він і сріблястий, і червоний водночас. І я подумала, нащо шукати невідомо що, коли відповідь на поверхні. Ну, от мені здалося, що саме тут цей мінімалізм буде досить таки підходящим. І хоч воно і дуже маленьке, і тоненьке, і майже непомітно, але за рахунок ось цього блиску воно так приємно сяє, що, думаю, буде дуже комфортно носити таку прикрасу. Ось такий другий комплект. Ну і сережечки. І ось нарешті третя моя прикраса, яка виконана з фурнітурою кольору античне срібло.
Подивіться, як вона виглядає. Теж ромашечки ці срібні. А тут я використала кулон агатовий. Він дуже прозорий. Ось, видно вам? На чорному фоні видно, який в нього тут є візерунок. Але він зовсім прозорий. Ось, бачите? Далі тут я взяла агатові намистини, рожеві. Вони такі всередині, як потріскані, такий ефект у них. Бачите? Якось спеціальним чином оброблено, що його, напевно, нагрівали, потім фарбували. І вийшов ось такий ефект. Дуже красивий, дуже ніжний. Взяла блакитні намистинки, тобто кольорова гама в мене все ж та ж сама, трошки рожевого, трошки блакитного і білого, але прикраса вийшла, мені здається, зовсім інакшою. Так, блакитні – це скло, це білий онікс, тобто з камінням я нічого не вигадувала. Ці шапочки взяла, які теж у вигляді ромашечок. Ось такі рожеві намистинки агату 6 мм взяла. Так, і тут різні поєднання білого, рожевого та блакитного. Ну, і античного срібла. І замочок, тому що це намисто не дуже довге, тому його зручніше вдягати із замочком. А тепер увага, питання. Насправді, коли я продумувала цю композицію цього намиста, я спочатку думала зробити його, ну, тобто цей кулон, щоб він був не пустий, а прикрасити його такою самою ромашечкою. Опс, зараз я прикладу. І от питання у студію. Як краще, з ромашечкою чи без? Як ви вважаєте? Напишіть мені в коментарях, будь ласка, який варіант вам подобається більше. Я все ж таки поки що не наважилася її сюди приклеїти, хоча спочатку планувала. Мені здається, ну, якось занадто. Можливо, і ні, але ну, якось не вистачає лаконізму. От якось дуже наляпусто, як мені здається. Чи, можливо, і ні. Спочатку ж в мене була така ідея. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам подобається більше. Так, якось більш ніжно, більш легко, а так, більш яскраво. Буду з нетерпінням чекати ваших відгуків. Отож, перед вами зараз три мої роботи ромашкові. А я хочу ще раз подякувати дівчатам, які розпочали цей марафон, та які запросили мене, розпочала цей марафон Анастасія Інгерман, а запросила мене Лена Губіна. І обов'язково посилання на канали дівчат будуть в описі під відео. А я дуже-дуже дякую, тому що завдяки цьому запрошенню на цей марафон в мене з'явились нові підписники, яким я дуже рада. Я дуже рада, що ви до мене приєдналися. Сподіваюся на подальшу нашу дружбу. Щодо передачі цієї естафетної палички, я зв'язувалася з майстринями, але відповіді я не отримала. У мене поки що не дуже багато таких близьких знайомих, яких я могла б запросити, а без їх згоди я навіть не знаю, це етично чи не етично писати тут про них, розказувати. Ну, не знаю, можливо, вони б не хотіли. Але раптом, якщо хтось хоче з тих, хто дивиться мене зараз, то, будь ласка, переймайте цю естафетну паличку «Ромашки у прикрасах». Також в описі під цим відео я залишу координати своєї інстаграм-сторінки. Насправді, ця інстаграм-сторінка ще не зовсім про прикраси, це все ж таки більше особиста сторінка. Але я планую, напевно, відокремити окрему сторінку прикраси. Поки що цього не зробила, поки що там все разом, в одній купі. Ну, якщо вам цікаво поспілкуватися зі мною поближче або познайомитись, то ласкаво прошу до своєї сторінки.
Коли я зроблю вже окрему сторінку про прикраси, я теж туди прикріплю посилання. А поки що пишіть в коментарях, яка з цих робіт вам подобається більше, яка ближче саме вам. І дуже-дуже дякую, що ви до мене завітали. Сподіваюсь на вашу підтримку, на ваші лайки або дизлайки, якщо вам не подобається. Ну, все. Дякую, що були зі мною. На все добре! I can't forget the day we met. Your eyes so blue, me piercing through.